Пам'ятний знак на честь загиблих героїв російсько-української війни відкрили в Хмельницькій громаді. Для чого біля пам'ятника встановили величезну залізну шкатулку? 250 тисяч на розвиток бізнесу. Як отримати від держави гроші на розвиток власної справи? Немає куди повертатися. Історія багатодітної матері з Харківщини, яка втратила чоловіка та знайшла прихисток на Хмельниччині. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти є воскресіння життя і упокоєння спочилих воїнів твої, Христе Боже наш. Після панахіди за усіма загиблими у російсько-українській війні у селі Олешин Хмельницької громади відкрили пам'ятний знак – меч у камені. Встановили його на честь комбата 8-го батальйону Української добровольчої армії «Арата» Андрія Гергета та усіх загиблих героїв російсько-української війни. Над створенням пам'ятного знака працювали місяць, каже ініціаторка його створення, староста Олешинського старостату Валентина Базилюк. Долучалися волонтери, меценати, благодійники. Ні одної копійочки ми від держави не брали, все своїми силами. На відкриття пам'ятного знаку приїхали побратими Андрія Гергета. Один з них – командир 8-го окремого батальйону «Арата» Марадона. Він розповів, яким був Андрій Гергерт. Кожен його пам'ятає своїм, але він був такою людиною, якщо ви його зустріли раз в житті і з ним поспілкувалися, ви точно його не забудете. Коли його не стало, ми зрозуміли, наскільки серйозний і непоправимий вакуум утворився. Коли, на жаль, його не стало. Пам'ятний знак доручили відкрити побратимам Андрія Гергета та вдові загиблого жителя Олешина Дмитра Купи Анастасії Купі. Мій чоловік, тато Ростіка, мешканець села Олешин, загинув, на жаль, 11 серпня цього року, захищаючи нашу батьківщину. Хочу сказати, що пишаємось кожним і кожною, хто боронить зараз нашу Україну. Хочеться, щоб всі ці жертви були не напрасні, перш за все. А вони будуть не напрасні. Все скоро скінчиться, все буде добре, все буде Україна. Такі війни не виграються одними автоматами там, чи гарматами. Чи... Це має бути комплексний підхід всього українського народу. Ми маємо цих людей пам'ятати, бо саме вони своєю жертовністю, своєю жертвою найвищою закладають фундамент нашої майбутньої держави. За словами Валентини Базилюк, меч в камені символізує кінець Російської імперії. І символізує перемогу України над злим, страшним ворогом. Зроблений пам'ятний знак з чорного мармуру. Його вага – понад 40 кілограмів, каже Валентина Базилюк. Поруч із пам'ятним знаком презентували залізну книгу-шкатулку «Літопис героїв». Там зберігатимуться фотоальбом та інформація про кожного загиблого героя Хмельницької громади. Ми наших загиблих героїв, подолян, подільської нашої землі, про кожного легенький опис, фотографію у нас буде заламіновано. І тут же ж у цій шкатулці постійно, щоденно, круглорічно буде знаходитися в будь-який час. Мама з дитиною чи тато з сином візьме книгу, відкриє шкаф, сяде на лавочку, познайомить з героями. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельниччина втратила захисника України, жителя села Радісне Олексія Цісельського. Олексій через поранення довго боровся за життя. Про смерть бійця розповіли у Щиборівській територіальній громаді. Завтра, 14 жовтня, тіло військового буде доставлено до рідної домівки у село Радісне. Поховання відбудеться на місцевому кладовищі. Боронячи Україну від російського вторгнення, загинув ще один житель Хмельниччини Павло Оропай, 1988 року народження. Чоловік проживав з дружиною та двома дітьми у Деражні. За інформацією голови Вовковинецької тергромади Сергія Волковинського, Павло Оропай народився на Вінниччині. Потім довгий час проживав в селі Радівці Вовковинецької громади. Поховали героя сьогодні, 13 жовтня, на Алеї Слави на кладовищі міста Деражня. Станом на 13 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 63 тисячі 800 російських військових. Противник втратив 2511 танків та 5167 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1556 артилерійських систем, 357 реактивних систем залпового вогню та 183 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 268 літаків,
1182 безпілотні літальні апарати та 240 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3935 одиниць, спеціальної техніки – 140 одиниць. За 232 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 316 крилатих ракет. Майстер із виготовлення меблів Віталій Безрук із села Заслучне Заслучненської тергромади працює на верстаті для свердління отворів. Каже, в його ремеслі це не замінна спецмашина. Про себе говорить, завжди любив створювати щось нестандартне для помешкання. Почав із власного житла. Коли ми купували першу свою квартиру, у нас була однокомнатна квартира 25 метрів квадратних, і там було досить мало простору для того, щоб розташовуватися, щоб друзі прийшли, щоб можна було десь з друзями відпочити, і щоб самим було комфортно в ній проживати. Перший мій проект було розкладне ліжко. В складеному вигляді виглядало як шафа, в розкладеному вигляді виглядало як повноцінне ліжко. Першими замовниками і поціновувачами квартирних витворів Віталія Безрука, розповів, були його друзі. Майстер почав виготовляти меблі на замовлення. Коли дізнався про надання державою мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу, зволікати не став. Оскільки деякий інструмент в нас вже був, ми вирішили податися на грант для того, щоб пришвидшити розвиток нашої справи. Тобто, щоб ми могли швидше наймати найманих працівників і розширюватись, виконувати більше замовлень в місяць. Підтримала Віталія у відкритті власної справи його дружина Альона. При створенні бізнес-плану, який є обов'язковою умовою для отримання мікрогранту, обов'язки розподілили порівно. Віталій займався прорахунком цифр, Альона – творчістю. Так вона говорить про одну з частин своєї роботи. Ми робили акцент на тому, що ми плануємо працювати в селі, тобто в населеному пункті, а тут проблема з робочими місцями. І окрім того, що ми будемо виробляти меблі, ми будемо підтримувати людей, які не мають роботи. Бо, до прикладу, зараз на даному етапі ми виробляємо меблі саме в нас, в Заслучному, і до міста трохи є, і не всі мають змогу їздити на роботу в місто. Порядок, який регламентує надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу, Міністерство економіки України затвердило 21 червня цього року, розповів заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залуцький. Його максимальна сума складає 250 тисяч гривень. За словами Сергія Залуцького, процес отримання коштів відбувається в кілька етапів. Сам процес відбувається у три етапи. По-перше, суб'єкт господарювання, який хоче започаткувати, або який вже діючий, подає документи через портал «Дія». Він має бути зареєстрований там і мати особистий цифровий підпис. Він, заходячи на портал «Дія», він заповнює заяву, яка там є, формується порталом «Дія», і прикріпляє до заяви свій розроблений бізнес-план. Форма бізнес-плану, зразки бізнес-планів також є на порталі «Дія». Розробивши цей бізнес-план, він прикріпляє і відправляє через «Дію» на розгляд. Першими документи розглядають в Ощадбанку, який є основним банком-партнером грантової програми. Заступник начальника регіонального управління Ощадбанку з мікро, малого і середнього бізнесу Андрій Малецький розповідає про деякі з критеріїв оцінки. Кредитна історія, вона має бути позитивною. Наявність або відсутність виконавчих проваджень, наявність або відсутність податкового боргу, наявність або відсутність інформації щодо шахрайств чи дій, пов'язаних із шахрайством відносно позичальника у минулому. Основоположними і фундаментальними критеріями є питання громадянства, резидентності, громадянства кінцевих бенефіціарів, якщо мова йде про юридичну особу. За словами заступника директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергія Залуцького, після позитивної оцінки Ощадбанку документи розглядає комісія Хмельницького обласного центру зайнятості, після чого потенційних грантоотримувачів запрошують на онлайн-співбесіду. Після того, як приймається рішення про надання мікрогранту, ця інформація поступає в Ощадбанк. Людина звертається до Ощадбанку, підписує договір і відкриває рахунок, на який поступають гроші мікрогранту. Ці гроші повертаються податками. Майстер із виготовлення меблів Віталій Безрук чекає на надходження грантових коштів і точно знає, що за них придбає в першу чергу. Крім інструменту, хотілося придбати хороший вантажний автомобіль, в який би поміщалися всі меблі. За час дії програми право на отримання гранту здобули 50 жителів Хмельниччини. Подавалися ж таких близько 400. Направити документи для отримання мікрогранту можна до 12 грудня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Смотрю, чорний дим почав підбігати ближче.
малой, как бы без сознания, без каких-либо движений. Смотрю, лицо все в крови. Он потом говорит: мам, у меня живот болит. Смотрю, живот с двух сторон попадение было вот, насквозь. И начала ему живот обрабатывать. Он говорит: мам, у меня ножка болит. Смотрю, а ножка тоже вся в крови, напухла. Смотрю, говорю: Надь, твоя хата горит. Говорит: как? Свекр, брат мужа, муж побежали тушить ее дом. У нас закончилась вода в болоте, в колодце. Мой муж побежал со свекром и с братом в соседний двор, и чтобы брать воду. Он набрал воды, побежал, собирался уже переходить уже домой к себе, ну, к нам. И в воротах его встретил снаряд. Его насмерть убило, он стек с кровью. Нам тут люди сказали, что есть дом, в который сейчас мы живем, что хозяин согласился пустить к себе, сказал: живите сколько хотите. Мы тут проживаем уже 3 месяца. Дети мои проживают, у меня 4 детей. Вадим 6 лет, Сережка 5, Денис 4, и Юли 2 годика вот будет в пятницу. Дану сім'ю нам повідомив священник Української греко-католицької церкви. Ми з ними зв'язалися, уточнили моменти. І сьогодні приїхали вперше, уже з такою допомогою на опалювальний сезон, як дрова. На кожне господарство, яке ми плануємо доставляти дрова, це є 7 метрів кубічних. На запалені були теж такі пічні і котел стояв, котел. У нас водяне топлення таке, як оце тут стоїть, не газове, а водяне. Водяне отоплення ми топили, а в старій хаті у нас печка стояла блоковина. То ви вже знаєте, як це все робити? Так, да, ми знаємо вже, як топити печку. Крім дрів, передбачається теплі комплекти, ковдра, плед і карімат, і також набори з постільним білизною, кастрюлями, рушниками. Тут ми готуємо. Холодильник сзади вас я покупала новый, потому что у нас большая семья, маленький не вмещалось. У детей все есть. Вот это у нас мясо, фарш, овощи, фрукты. Это у нас морозилка. Это у нас холодильник. У детей как бы все есть, что им хочется. Летняя кухня, да. Тут мы топим, чтобы воду нагреть для купания. Он газовую плиту мини я сама тоже покупала. Машинку я купила с бачком, чтобы стирать, потому что много чересчур стирки для рук. Это очень мучительно из спины. Хозяин сказал: если надо будет, я вам его продам. Потому что нам, по сути, некуда возвращаться. Конечно, хотим купить этот дом и с весны уже восстанавливать дом. Потому что нам некуда возвращаться. Того дома нету, 2 снаряда впало. Куда возвращаться? Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.